Спеції є важливою частиною індійської кухні. Жодна страва не обходиться без натуральних та добірних приправ. В якості спецій індуси використовують все, що росте на їхній землі – сушені фрукти або ж трави. Детальніше розповім вам я, Елеонора Рікота. Отже, розпочну свою розповідь із дуже популярної в усьому світі спеції – карі. Це жовта суміш з листя одноіменного дерева, яке росте в теплих краях. Карі додають до соусів і маринадів. Ще таку приправу використовують для відомої страви – курча карі із грибами. Крім цього, карі покращує роботу мозку та ще корисна для крові, виводить організму зайву рідину та шкідливі речовини і навіть спалює зайві калорії. А ось куркума – ще одна індійська спеція яскраво-жовтого кольору, яка використовується як на півдні, так і на півночі країни. Ця пряність надає особливий смак та відтінок стравам. За межами Індії куркуму часто використовують як барвник. Вона добре протидіє сонячним променям, дозволяє приправам зберігати товарний вигляд. Солодкий аромат коріандру більш відомий в Індії як данія. До складу приправи входить насіння. Часом його опалюють, а іноді і ні. До речі, в незрілому стані рослина має огидний запах. Однак до кінця сушіння він вивітрюється. Рослина набуває тонкий солодкий аромат. Коріандр – одна з найважливіших спецій у кожній індійській сім'ї. Його використовують з бобовими стравами, супами, рисом і карі. Листя свіжого коріандру можуть посипати на вже готову страву. Ще одна приправа – ароматні зерна гірчиці. Їхнє насіння беруть з однорічної трав'янистої рослини. Вони бувають чорні, блідо-жовті, білі або коричневі. Зазвичай вони несмачні, але після смаження розкривають свій багатий аромат. Гірчиця в якості спеції використовується на півдні Індії. Порошок гірчиці широко додають до майонезу, а листя у сушеному вигляді підкреслює смак деяких страв. Ще одна індійська спеція – смола асафетида. Назва складна, а аромат їдкий. Це такі зерна смоли. Смола готується із соку рослин, потім її сушать і перетворюють у сіру масу. Хоча у цієї приправи і жахливий смак, мало хто знає, що при обсмажуванні на олії спеція стає приємною. Ось такий список найпопулярніших спецій Індії підготувала для вас я, Елеонора Рікота. Гарних вам вихідних та чудового настрою! Побачимось у наступних ефірах. Па-па!